Квітень 2017-го. На пішохідному переході біля 57-ї школи автівка збиває двох дівчат. 12-річну Софію з чисельними переломами обох ніг та черепно-мозковою травмою доправляють в реанімацію. Там констатують – кома третього ступеню. Перші троє суток Софія була на грані життя. 2,5 місяці приходила в сознання. В тому ДТП дівчинка втратила не лише здоров'я. Коли Софія прийшла до тями, не пам'ятала навіть батьків. Заново навчалася їсти і говорити. Ураження мозку вплинуло на безліч функцій організму, в тому числі на зір. У такому стані дитину виписали з лікарні. Мовляв, вибачте, більше нічого зробити не можемо. Вона дуже довго температурила, вже знаходясь вдома. І тільки німці могли дати відповідь, що причина цьому всьому – потребність повторної операції ножек. Силами багатьох знайомих і незнайомих людей зібрали кошти на лікування за кордоном. У вересні 2017-го Софія приїхала в місто Майнц. Діагностика стану та дві операції на ногах обійшлися у 15,5 тисяч євро. Її ламали в Германії і заново складували. Далі 17 днів на лікарняному ліжку. Лише потому Софія вперше стала на ноги. Дівчинці вживили спеціальні імпланти. Однак дитина росте, отже згодом їх треба замінити. Цієї осені родина знову поїде в Німеччину. Діагностика покаже, як скоро робити наступні операції. Вони коштують також чимало. Підтримати Софійку можна уже зараз. Реквізити для допомоги ви бачите на екранах. Під час лікування до дівчинки повернулася пам'ять. Незважаючи на все, вона тримається добре. Більше того, жартує. Не боїшся операцій, які ще предстоять? Я вже все одно під наркозом. У Німеччині Софія спробувала малювати. Образотворче мистецтво захоплювало її змалку. Однак за кілька місяців стало зрозуміло – права рука охоплена тремором. Тримати олівця дівчинка не може. Було зрозуміло, що складно. Мама заставляла мене писати. А я правой рукой большой тремор и переучила мама на левую. З 1 вересня Софія повернулася до школи на екстернат. Одночасно проходить реабілітацію, працює з фізіотерапевтами та логопедами. Малювати лівою рукою вона почала наприкінці травня. Улюблене хобі покращує дрібну моторику. Ми навіть вже почали робити в під'їзді красоту в сонечки нам. То есть мы разрисовываем стены, да. В последнее время, я вам скажу, даже она предпочитает больше рисовать, чем проходить реабилитацию. Один з малюнків Софії – різнокольоровий листочок побачили дніпровські ковалі. У жовтні вони проводять великий фестиваль на Січеславській набережній. Родзинка свята – встановлення великої скульптури з металу. Це найбільша скульптура, яку ми вже робили, це 100%. Талісман Дніпра, вона буде висотою до 3 метрів. Це буде серце у вигляді дерева. Крону прикрасять металевим листям. Воно буде різноманітним. Дизайни розробляють ковалі з усієї країни. Крім того, на кожному листочку вигравірують ім'я історичної постаті. У Софії буде свій особистий листочок. Викують його за малюнком дівчинки. Це буде єдиний кольоровий листочок на всій скульптурі. Нам допоможуть, є майстри у нас у Дніпрі, які можуть зробити це зі скляними вставочками. Крім того, на Ковальфесті презентують дитячу художню виставку. Соніна робота буде основою. Всі достопримічательності і знакові місця нашого улюбленого міста. Ми попытаемся там зобразити. Це буде общий колаж, где-то 5 квадратних метрів. Результат співпраці 13-річної дівчинки та ковалів України можна побачити з 12 по 14 жовтня на фестивальному причалі. Юлія Бублик, Андрій Гречников, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.